Рада вітати всіх. 29-й день квітня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Підвищені мінімалки, розкіш чи насмішка, оновлення медзакладу, модернізація лікарні, благоустрій паркових зон, приховані оборудки, сучасне виробництво, ефективні інвестиції, діти в бізнесі, унікальний проект, великодній патруль, правоохоронці на поготові, подарунок до свята, допомога потребуючим, біблія для дітей, поповнення бібліотеки. В Ужгороді на пішохідному переході мікроавтобус збив дитину насмерть. 28 квітня в обідню пору на вулиці Підгірній сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля марки «Сітроєн» наїхав на 4-річного хлопчика, що переходив з мамою і сестрою дорогу на пішохідному переході біля школи. Хлопчик загинув. Як повідомила лікар медичної допомоги, 4-річний хлопчик, потрапивши під заднє колесо мікроавтобуса, отримав черепно-мозкову травму, несумісну із життям. Внаслідок отриманих травм хлопчик помер дорогою до лікарні. Зі слів винуватця аварії, 38-річного львів'янина, він не перевищував швидкості, зупинився на переході та не побачив дитину спереду автівки. Патрульні, які працювали на місці, попередньо повідомили, що водій не був у стані алкогольного сп'яніння. Подробиці та обставини події з'ясовують слідчі. На 12% в Україні підвищили мінімальні зарплати та пенсії. Це розкіш чи насмішка? Що кажуть закарпатці з цього приводу та чи вистачить цих грошей для життя, дізнавалася Мар'яна Мартин. Українцям обіцяють підняття мінімальної заробітної плати та пенсії на 10%. Уже з 1 травня розпочнеться перший етап зростання. Про те, чи врятує це економічну ситуацію, запитаємо у закарпатців. 6%, ну вибачте мене, це без коментаря. Це взагалі нічого. 200 гривень і то врятує людину. Першим етапом мінімальна заробітна плата зросте на 6%, а вже до грудня українці збагатіють на цілих 12%, тобто майже 1700 гривень становитиме мінімальна зарплата для простих смертних. Тим часом з 15 квітня 2016 року зарплати народних депутатів зростають втричі – з 6400 до 17650 гривень. Пан Андрій каже, це як мінімум несправедливо. Я би запропонував зробити експеримент. Поставити хай прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, міністри прожили на цю заробітну плату хоча б місяць. Тоді вони побули в шкурі народу, почувствували, що це таке. Я думаю, за місяць-два ситуація б змінилася. Ці зарплати б піднялися. Або, знаєте, як у нас на Закарпатті є така поговорка: ситий голодного не розуміє, і голодний ситого не розуміє. Тому наші міністри ситі, а народ голодний. Жителі краю кажуть, нині дорога кожна копійка. Проте 10% підвищення мінімуму виглядає як насмішка. Це виконання вимог МВФ, і воно виглядає як насмішка, як іздівательство. Треба проводити індексацію. На жаль, з кожним днем ціни на продукти харчування, ліки, побутову хімію тільки зростають, як і ціни на електроенергію, газ, воду. Бідкаються як пенсіонери, так і молоді люди. А ось ці дві старенькі хизуються журналістам М-студіо соціальною допомогою, яку отримали на свята. Рупа, горох, воно. Це там подарок дали. Це взагалі неможливо вивезти. Тут полуголод уже. Уже полуголод. Тож неможливо, ось ідеш, дивишся, що якраз і там говоримо, який сир взяти на свято. Все повисили на скільки процентів? То щось страшне. Крупи, цукор. Жінки щасливі, адже якщо вірити їм, самі собі такої розкоші дозволити не можуть. Не вірять панянки, що стане краще з підняттям пенсій. Проте залишаються на позитиві і цього бажають кожному. Жити треба. І все на світі треба пережити, і кожен фініш, то по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Без значних фінансових вливань про якісну медицину можна забути. Тож українським лікарям доводиться шукати виходи із критичної ситуації. Тячівська районна лікарня в числі тих медзакладів, що зараз переживають труднощі – це і відтік пацієнтів, і застаріла матеріально-технічна база. Втім, над цим уже працюють. Які кроки першочергові, розкажемо далі.
Тячівські пацієнти втратили довіру до районного закладу охорони здоров'я. Принаймні, за останні роки, як стверджує новопризначений головний лікар, поменшала кількість звернень. Хворі надають перевагу іншим медзакладам області, і причина не тільки в застарілому устаткуванні, а й у відношенні пацієнт-медик. Не завжди, скажімо, таблетка, медикаменти лікують хворого, а лікує добре чуйне слово, яке повинен хворий отримати ту надію для себе з вуст лікарів. Зміна свідомості та новий підхід до лікувальної справи – чи не головне завдання медичного закладу на теперішньому етапі. Інше, не менш важливе – це забезпечення пацієнтів медпрепаратами, які практично відсутні у сховищах лікарні. Тут критики ніякої не підлягає. Вони практично ніяких медикаментів не мають для надання допомоги, тому що в цьому році тільки було закуплено на 130 тисяч. Я зв'язався з поставщиками. Завтрашнього буквально дня вони починають завозити медикаменти з мінімальним місячним запасом. Навіть при теперішньому рівні державного фінансування та відсутності необхідного лікарі часто роблять неможливе. Проте так далі тривати не може, переконує Федір Яринич. Медицина – це річ серйозна, і тут головне – йти в ногу з часом, а не намагатися, як це робить держава, сидіти на двох стільцях. Або ми переходимо до страхової медицини, або нам на рівні держави скажуть, ви забезпечуєте такий-то рівень надання допомоги. Першу – медичну допомогу, значить перші дні перебування хворих, остальне тоді має на себе брати. Пацієнт, який довіряє своє здоров'я, а іноді й життя, лікарю повинен відчувати себе у повній безпеці. Та в українських реаліях медик часто ті самі руки має зав'язані. Це стосується і відсутності сучасного медичного устаткування, яке в Тячівській лікарні років 10 не оновлювали. Закупляти дороговартісне обладнання. Це і лапароскопічну стійку, і ЕОП, і ехокардіоскоп, не говорячи вже більш дрібне таке обладнання, яке, якщо можна назвати його дрібним, яке буде вартувати там порядка не менше 100 тисяч. Кожна дрібниця в лікарні, яка рятує життя, коштує дорого. Проте влада звикла розводити руками і нарікати, що грошей у неї немає. Тож виходить, що здоров'я громадян аж ніяк не пріоритет держави, не кажучи вже про комфортне перебування пацієнтів у стінах закладу. В державі набереться небагато сучасних лікувальних закладів, переважно це старі, а часто й пристосовані приміщення, що залишилися з минулої епохи. Однак їх потрібно приводити до ладу. Зокрема, в лікарні Тячева наразі тривають роботи з оновлення акушерського гінекологічного відділення. Виділено вже 1 мільйон з районного бюджету, передбачається ще 1 400 000 з районного бюджету, які будуть виділені, і з державного бюджету 2 400 000. Це щоб ми змогли закінчити цей акушерсько-гінекологічний корпус. У планах також реконструкція інфекційного та патологоанатомічного відділення. Проте, коли надійдуть кошти на це, поки говорити зарано. Загалом, 2016 рік буде роком планування та змін. А до чого вони призведуть, покаже час. Алею Слави Учонадієві, що на Мукачівщині почали оновлювати, невдовзі облагородять її місцевий парк. І все начебто добре, якби документи з проведення робіт не були настільки втаємниченими. Депутат Чонодіївської селищної ради Юрій Кохан вирішив поцікавитися у підприємців, на яких підставах вони працюють, адже кошторису він не бачив, а на черговій сесії, за його словами, навіть не стояло питання про відновлення Алеї Слави. Скільки грошей на це виділили і яким чином – розбирались мої колеги. Перший об'єкт – Алея Слави. Тут уже почали роботу з її відновлення. Стару цеглу прибрали разом із таким же парканом і поставили нову. Але в цій ситуації є одне але, зазначає депутат селищної ради. Мене зацікавило, 18 числа квітня почали якісь роботи тут проводити. Тут був заборчик стояв, було 15 ступчиків. Ну, коротше, в общому, в сумі було 75 кирпичів. І тот кирпич кудись зник. Я задав питання тим працівникам, які робили, куди то цей кирпич дів. Вони казали, що вони заключили договір із ПП Гольча, і Гольча от забрав тот кирпич. На що я звернувся, у вас є договір, які роботу проводити, і на друге, так і звернувся і до Гольчі. Ну, він мені казав, що він не об'язаний мені надавати якісь документації. Депутат зазначив, що претензій до такого облагородження цієї алеї немає, навіть схвалює. Але на минулій сесії мова про неї не йшла, а тільки про паркову зону на вулиці Мічуріна. Ми на сесії приймали, у нас є ще один парк по вулиці Мічуріна.
Ну, да, дійсно, там є парк, там площа десь приблизно коло 2 гектарів, може більше, як 2 гектари. Ну, ми виділяли фактично на реконструкцію того парку, а не Алеї Слави. Все в нас є як Алея Слави. От зараз я би хотів знати, добре, я за те, що робиться, то хорошо, супер, я доволений, що робиться якісь роботи. Ну, я би хотів знати кошторис, кошти, які виділилися, проконтролювати, на що я мав повне право. Підрядник, який виконує роботу, спілкуватися з нами не захотів. Пояснюється тим, що всі документи в нього на руках, а депутатові він їх покаже лише тоді, коли той не дасть відповідний запит. 199,5 тисяч гривень було виділено на облагородження одного парку і така ж сума на облагородження іншого, каже пан Юрій. Проблема в тому, додає, що Алея Слави займає 3 сотки землі, а в Чинодіївському парку більше 3 гектарів землі. Чому одинакові суми на облагородження, не розуміє. Ну, не знаю, хто рішив робити тут реконструкцію, коли ми на сесії, чітко у нас є відеозапис, є звукозапис, де ми приймали рішення за парк по вулиці Мічуріна. За цей парк, за цю Алею Слави у нас розговору не було. Щоб отримати відповіді, йдемо у Чинодіївську селищну раду. Але ситуація вже знайома. Селищний голова у відпустці, секретаря немає на місці, тому відповіді ми так і не отримали. Доброго дня. Я перепрошую, ми з телебачення до вас. Нам би потрібно переговорити з Іваном Івановичем. А Іван Іванович у відпустці. А секретар? А секретар понесла здати звіт, вона буде, може, коло 4-5 Києва. Ого. А сільська рада до скількох працює? До 5. Селищна рада? Да, до 5. Добре, дякую. Прошу. Йдемо разом із депутатом в інший парк, на який ці кошти і виділялися. Зі слів пана Юрія, тут має бути за проектом огорожа, лавиці та зроблені спеціальні доріжки. От мали тут провести кругом огорожу, зробити лавочки, зробити, така у нас була на сесії, Іван Іванович таку давав рекомендацію, ну якби виносив пропозицію, зробити городину, зробити лавочки, освітлення і трибуну для проведення всяких мероприємств. Або мали люди де одихнути, де провести вільний час, досуг. От рядом є річка Латориця, там є пляж для отдиха. На 5-й сесії 7-го скликання Чинодіївської селищної ради рішенням номер 178 від 15 квітня цього року програмою було забезпечено покращення інфраструктури селища та добробут громадян. Приведення в належний стан територій населених пунктів та зміцнення матеріально-технічної бази будівель та споруд, які належать громаді села, обійшлися селищному бюджету у майже 600 тисяч гривень. З них, каже депутат, 199,5 на благоустрій парку. Також додає, якщо ці кошти спрямували на відбудову та покращення умов у парку, фактично його створення, то проблем немає. Але на сьогодні ремонт та благоустрій проводиться лише на Алеї Слави. І якщо підприємець це робить за власний кошт, бо за запитом переказ коштів через бухгалтерію ще не пройшов, зазначає депутат, тоді це вагомий вклад у розбудову селища. Угорцям, які друкували у Мішкольці фальшиві гривні та долари для України, загрожує 15 років в'язниці. Двом фальшивомонетникам із Угорщини загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі у суді міста Мішкольц готуються зачитати обвинувачувальний висновок. Нагадаємо, що у липні минулого року у містечку поблизу Мішкольця арештували двох чоловіків віком 54 та 60 років. За їхніми свідченнями, на початку 2015 року вони зайнялися виготовленням підроблених 20-доларових купюр та 200-гривневих українських банкнот. Виробництво розгорнули у місті Мішкольц на базі приватної друкарні, а фальшиві гроші планували збувати в Україну. Цікаво, що власник друкарні нічого не знав про друк фальшивих грошей. Каже, що оператор друку вмовив його купити дороге та сучасне цифрове обладнання, запевняючи, ніби ця інвестиція принесе прибутки у майбутньому. Чоловіків затримали 31 липня. За підрахунками поліції, злочинці лише за один рахунок однієї надрукованої партії могли розраховувати на прибуток понад 123 мільйони форентів. Частина фальшивих грошей потрапила на ринок, зокрема, їх виявили в обмінниках валют у Нірадьгазі. Більшість підробок планували вивезти в Україну через посередника.
На Ужгородщині виявили незаконну врізку в нафтопровід. Поблизу села Оріховиця на глибині пів метра в нафтопровід невідомі зловмисники вварили трубу, через який зливали державну солярку. Слідів витоку нафтопродукту не виявлено, загрози навколишньому середовищу немає. Крадіїв розшукує поліція. Капремонт Паланківського моста у Мукачеві планують завершити до кінця травня. Його приводять до ладу активними темпами. Асфальтобетонне покриття мосту, що на вулиці Берегівська об'їзна, проводять коштом міського бюджету. І для цього виділили 850 тисяч гривень. Дорожники вже частково оновили конструкцію переправи. Заплановано також ремонт пішохідної частини мосту. Робота триватимуть до кінця травня, повідомляють у Мукачевській міській раді. Сучасне високотехнологічне обладнання, кваліфікований персонал, високі стандарти якості продукції. Так кажуть експерти про спільне українсько-австрійське підприємство ТОВ «Фішер Мукачево». Одне із найбільших платників податків не тільки на Закарпатті, а й в Україні – лідер на світовому ринку у виробництві лиш та ключок. Українсько-австрійське підприємство «Фішер» без перебільшення лідер на світовому ринку з виробництва лиш та ключок. За допомогою іноземних інвестицій тут зуміли домогтися того, що бренд «Фішер» та продукція, виготовлена у Мукачеві, вважається кращою. Особливість нашого підприємства полягає в тому, що воно єдине в такому виді є на теренах України і найбільше як виробник у світі. Ми виробляємо понад 1 мільйон пар лиш і більше 1 мільйона пар ключок для гри на льоду. Ми є перший у світі найбільший виробник бігових лиш, четвертий десь у світі виробник гірських лиш і четвертий у світі по виробництву ключок. На підприємстві найбільшому виробнику бігових лиш та ключок і кілька основних принципів, яких дотримують, аби зберегти марку кращих. Насамперед, це повага до людини, реінвестиції, виробництво та запровадження сучасних нових технологій. Кілька секретів виробництва погодились розкрити і для журналістів. Розповіли, повний цикл виготовлення лиш займає від 3 до 4 днів, здійснюється все у біговому цеху. То щороку запроваджують нові технологічні цикли, на кожному етапі здійснюється серйозний контроль якості. Стандарти якості у нас доведені до австрійської сторони, і ми фактично працюємо по стандартам якості фірми «Фішер». Із використанням сучасних матеріалів світовий бренд виготовляють на 6 дільницях. Гірське виробництво нараховує щонайменше 40 моделей різних конструкцій, оскільки лижне виробництво по всьому світу набирає тенденцію на зменшення ваги лиш, тому і тут використовують найлегші матеріали, аби лижі були дійсно кращими. Діляться за історію розвитку спортивно-бігового виробництва найкраща серцевина для виготовлення спортивних лиш – дерев'яний клин. Використовують два технічні види дерева – тополю і бук. Спочатку готують комплектуючі, потім відбувається склейка комплектуючих перед пресуванням, далі операції оздоблення. Працюють над обробкою бокових поверхонь та поверхонь для ковзання. Готову продукцію пакують. До речі, є й своя мода на лижі. Кожен сезон має окремий лижний хід. Зараз це хід сезона, вже останні 2-3 роки у нас є так звані туруські лижі прогулочні. То якщо є сніг в горах, людина бере лижі, йде в гори, не треба ні підйомника, нічого, піднімається вверх і далі на цих лижах спускається. Відповідно, на цих лижах дуже важливий критерій – це вага. На виробництві розповіли, що виготовляють окрему гаму і дитячих юніорських лиж, окремо працюють навіть над дизайнерськими для жінок. Пишаються тут і виробництвом лиш для спортсменів-професіоналів. У нас є група лиш топ-моделі, група РЦ-4. Це ці лижі представлені і на світових кубках World Cup, де катаються на наших лижах. Це лижі вже більш жорсткі, більш тяжкі і для більш агресивної їзди. Є лижі для фрірайда, тобто для непідготовлених трас. Виготовляють тут і ключки, які для гри в хокей використовують як любителі, так і світові зірки. По модельному ряду виготовляють ключки трьох типів. Серед них і повністю дерев'яні, гібридні і такі, які повністю складаються з композитних матеріалів. Працюють і на спецзамовлення для професіоналів, які всі параметри кожної ключки вибирають виключно під себе. Зараз ми знаходимося практично в новому цеху. Це абсолютно нові гідравлічні преса, які використовують для виклики клюшки за один цикл, тобто не треба пресувати окрему ручку, окремо трюк, робиться в один цикл повністю. Ключки надзвичайно легкі та відповідають всім стандартам. Окрему увагу приділяють тут також оздобленню, адже все має бути не тільки якісно, але й красиво. Процес виготовлення ключки починається з напівфабрикатів. Це припрежне виробництво, сковолокно, вуглецеве волокно, АБС-пластики та інші непосередні матеріали.
Ще один секрет успіху Фішера, який дозволяє втілювати всі мрії в життя та пишатися тим, що вони кращі – це інноваційні технології та розуміння, що саме за ними майбутнє. Для того, щоб ми були актуальні в світовому ринку, а ми 99,9% ми експортуємо свої продукції, то ми кожен рік інвестуємо в виробництво від 1,5 до 4 мільйонів євро. Кожен рік. 1,5-2 мільйона – це для того, щоб лишитися на тому рівні, як ми є. Але якщо ми хочемо якісь нові види продукції або щось інше, це біля 4-5 мільйонів. Вже більше 20 років товариство «Фішер-Мукачево» справедливо вважають кращими у своїй галузі. Повага до людей, розвиток енергобезпеки та енергоефективності. Інноваційні технології тут роблять все, аби в сучасних економічних умовах тримати високий рівень виробництва та залишатися лідерами на світовому ринку. Перше в Україні діти отримають можливість започаткувати власний бізнес, навчитися бути конкурентно спроможними, вигравати грантові проекти, і все це абсолютно безкоштовно. А в області розпочав роботу проект Kinder Startup, більше про який в сюжеті. Це зібралося півгодини. Це найпростіше. Я зібрав 90-метрового. Ще 2 роки тому Марк був звичайним учнем, 8-класником Ужгородської школи, який обожнював вчитися та захоплювався Лего. Сьогодні Марк щомісяця перетинає кордон країни, аби відвідати бізнес-зустрічі з закордонними партнерами. Школяр увійшов у світову 15-ку фіналу конкурсу Google Science Fair. Зараз Марк розвиває власний бізнес із виготовлення роботів. Мій проект був шкільний презентаційний мікроскоп. Тобто це мікроскоп, зібраний з деталей Лего, з декількома об'єктивами, екранами, і зображення з нього можна транспортувати на будь-яку школу. Я почав новий проект, на основі якого створив бізнес. З допомогою Kinder Startup я би просто міг описати всі свої ідеї та викласти їх на огляд великої кількості людей та отримати їхню оцінку. Так відтепер створити власну справу може кожен. В Ужгороді презентували унікальний проект для наймолодших підприємців Kinder Startup. Діти в режимі питання-відповідь створюють покроково свою ідею спочатку, потім знаходять команду для розвитку її, створюють стартап майбутній. Вони виставляють цю ідею на краудфандинг-кампанію, тобто на мікроінвестиції. Це унікальний для України проект, створений громадською організацією, реалізований за грантові кошти, в рамках якого всі охочі від 12 до 22 років, хто має ідею та не знає, що з нею робити, можуть зареєструватися і розмістити в інтернеті власні ідеї для бізнесу. Тим часом люди, які переглядають проекти дітей, зацікавившись, мають нагоду пожертвувати певну суму для втілення ідеї в життя. Ця ідея взялася з таких міркувань, що в даному суспільстві, в даному етапі ми живемо в період економічної кризи. Там і плюс до того, що IT-технології дуже стрімко розвиваються. І саме от цей проєкт, саме стартап, проєкт для молоді, вони дають можливість молоді знайти себе. Тут є і комунікативні можливості, тут є і фінансові певні можливості, адже любий стартап, він передбачає певний заробіток. Орест один з тих, хто відвідав конференцію з нагоди стартапу. Каже, власної ідеї наразі немає, проте проєкт вважає необхідним. Потрібно, це допомагає розвиватись молодим перспективним студентам. Основна ідея проекту – навчити молоде покоління створювати бізнес-план, бути конкурентно спроможними, ну і цілком можливо створити власний бізнес. А все, що потрібно, аби взяти участь у проєкті, бути готовим до боротьби, мати бажання та, звичайно, зареєструватися. І все це абсолютно безкоштовно. Страсна п'ятниця – день найсуворішого посту і найсумніший день страсного тижня, що передує Великодню. У Чистий четвер відбулась таємна вечеря, наступного ж дня Ісуса розіп'яли. В п'ятницю надвечір прийнято відвідувати церкву і цілувати плащаницю. Також у цей день забороняється виконувати будь-яку роботу. Вважається, що всі приготування потрібно завершити в четвер. Стосується заборона навіть і дрібного рукоділля. Церква закликає у цей день обмежитися у їжі, особливо побожні відмовляються навіть від води. Ми сьогодні нагадуємо собі ту спасительну смерть нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя. І вона спеціально в цьому ювілейному році Божого Милосердя, ця Пасха і цей день Великої П'ятниці, нам нагадує якраз те найбільший вияв Божого Милосердя, що Бог віддав себе самого за нас, за наші гріхи. Великодній патруль. Правоохоронці області розповіли журналістам, як охоронятимуть громадський порядок впродовж пасхальних свят і скільки до цього залучили працівників.
Правоохоронці області планують великодні свята провести у посиленому режимі роботи. Щоденно у святкові дні на охорону громадського порядку заступатимуть близько 400 поліцейських. Вживаються відповідні заходи посилення публічної безпеки та безпеки дорожнього руху. З цією метою весь особовий склад Головного управління Національної поліції в Закарпатській області переведено на посилений варіант несення служби. З числа відділу безпеки дорожнього руху, патрульної поліції міста Мукачева, міста Ужгорода, поліції охорони, підрозділів поліції особливого призначення. Разом з тим, у всіх відділах та відділеннях поліції розпочато роботу цілодобових та оперативних штабів. У дні богослужінь на вулицях області патрулюватимуть майже 900 поліцейських. Правоохоронці кажуть, зазвичай у святкову пору збільшується кількість злочинів на побутовому ґрунті, пов'язаних з сімейним характером. Користуються відсутністю вдома господарів і злодії. Хотів би звернути увагу мешканців краю на обачне святкування, надмірне вживання спиртних напоїв, дотримання правил поведінки в публічних місцях, дотримання правил дорожнього руху. Більшість громадян залишають свої помешкання і виїжджають в місця святкування. Хотів би звернутися від імені Національної поліції Закарпатської області щодо завбаченого заздалегідь подбати про своє майно. Крім цього, звертаю вашу увагу на обов'язкове невідкладне повідомлення відділів та відділень поліції по спецлініям 102 про всі протиправні дії, правопорушення. В свою чергу, ДСНСники закликають громадян бути обачними з вогнем. Особливо це стосується жителів, які вже запланували виїзди на природу. Посилено охорону адміністративних будівель і місць дислокації підрозділів. Перевірено протипожежний стан службових приміщень, робочих кабінетів, сховищ, комор, парків. Забезпечено надійне збереження техніки, майна, засобів та оснащення. При необхідності додатково ми можемо залучити ще близько 330 осіб особового складу та до 50 одиниць техніки, які знаходяться в нашому резерві. Зокрема, на варті порядку чатуватимуть близько 300 надзвичайників. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути обачними. В разі виникнення правопорушень чи надзвичайних ситуацій – звертатись у відповідні служби. Ми вже повідомляли про те, скільки сьогодні коштує великодній кошик. Нагадаємо, за даними Інституту аграрної економіки, набір необхідних продуктів у кошику на Закарпатті коштує в середньому у 475 гривень на одну людину. Відповідно, відзначити храмове свято, як годиться, сьогодні не всі можуть собі дозволити. Тож, перед Воскресінням Христовим, Віршаві малозабезпеченим, незахищеним верствам населення, а також родинам бійців АТО роздавали продуктові набори та паски. Підтримав акцію народний депутат Павло Балога. Малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, а також родичам бійців АТО міська рада разом з народним депутатом України Павлом Балогою зробили подарунок перед святом Великодня. У цілому у цьому році перед Великоднем працівники міської ради відвідали 174 родини, куди привезли продуктові набори, з якими допоміг Павло Іванович Балога. Крім того, в цілому 400 пасок у цьому році отримали мешканці міста, також вищеназвані категорії, і в тому числі мешканці Собатина, зокрема присілку, де проживають роми. Подарунки роздавали у приміщенні міської ради. У продуктовому пакеті були крупи, олія, масло та ласощі. А перед запахом свіжої пасхи було важко встояти. Люди задоволені, кажуть, дуже приємно отримати такі подарунки у переддень свята. У нас ще діточок неповнолітні. Вони мені завжди допомагають, міської ради. Скрада дзвонять, якщо і допомагає й на Великдень, і на Новий рік. В общем, думають за атошників. Задоволені, звісно, є на півроку, є щось зварити. Помагають нам вшитким, що лише є можливість. Людям, які не змогли прийти до міської ради, подарунки розвозили по домівках. Наприклад, пані Лідія, якій уже виповнилося 82 роки, дуже зраділа гостям. Наступаючи на пасхальні свята, всім благ вам. Від міської ради за сприяння Павла Балога і сілецької пекарні. Дуже вдячна всім і дуже рада, що є такі в нас, які турбуються за таких людей, як ми, стареньких. Знаєте, ми проробили все життя чесно, благородно. І хочемо, щоб і старість наша була така, знаєте, нормальна. Єпископ Варсонофій передав Мукачівській міській бібліотеці імені Духновича дитячі біблії у переказі.
Бібліотечна скарбниця поповнилася 50 екземплярами духовної книги. Більше інформації в сюжеті. 27 квітня керуючий Закарпатською єпархією єпископ Ужгородський Закарпатський Варсонофій відвідав з благодійною місією Мукачівську міську бібліотеку імені Олександра Духновича, де передав 50 примірників книг «Дитяча біблія» в переказі для загального користування читачам. Всі з наступаючою Пасхою. Сьогодні ми завітали, власне, до вашої бібліотеки. Це вже третій заклад, куди ми йдемо з цією благодійною місією. Передвеликодні подарунки, вони завжди добрі, несуть якийсь позитив. І ось, власне, ці біблії, які ми хочемо запрезентувати сьогодні для вашої бібліотеки, в кількості 50 примірників, думаю, що вони принесуть велику користь для нашого молодого покоління. Його преосвященство супроводжували настоятель Свято-Преображенської парафії Мукачва, протоієрей Віктор Худяк та обласний благочинний протоієрей Сергій Потюк. Звертаючись до присутніх, владика наголосив, що святе письмо – найкращий дороговказ для спасіння у бурхливому житті. Директор Мукачівської міської централізованої бібліотечної системи зазначає, подарунок став для закладу приємним сюрпризом. Це не було замовлення бібліотеки, це виявилася ініціатива релігійної громади, але це дуже гарна акція, дуже гарна ініціатива. Хоча бібліотека має дитячі біблії, але вони на російській мові. І це чудовий подарунок напередодні Великого Воскресіння. І наші дітки матимуть змогу читати Біблію, читати про Ісуса Христа, читати наші божественні книги на українській мові. Це дуже-дуже гарний подарунок для бібліотеки. Ну і наостанок зустрічі єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій підписав одну із книг та урочисто передав 50 екземплярів дитячої біблії Мукачівській центральній бібліотеці. Такими були головні новини цього дня. Вдалої вам підготовки до Великодня. Наостанок побажаю всім смачної Пасхи і Божої ласки. На все добре!